Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із Новим роком і зичу, щоб наступний 2027 ми з вами зустрічали у світі без Російської Федерації. Ну або принаймні, щоб там тривала громадянська війна на той момент. У новорічну ніч росіяни атакували Україну, застосували понад 200 безпілотників, але Сили оборони України атакували і територію так званої Російської Федерації і уразили, зокрема, Ільський нафтопереробний завод, і це перший уражений НПЗ у 2026 році. Ну да. Одна колонна под срочников, одна колонна под контрактников. Ну а загалом протягом 31 грудня і 1 січня 2026 вже року Сили оборони України здійснили, напевно, одну із наймасованіших дронових атак за усю російсько-українську війну. Тому що, знаєте, я хотів вам розповісти про кожне з уражень, але коли зібрав усе це, то матеріалу стало настільки багато, що, напевно, краще я просто по порядку перелічу, що атакували Сили оборони України. Окрім Ільського НПЗ, про який я вже говорив, було також уражено підстанцію Молочанськ на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, порт та нафтопереробний завод Туапсе, нафтовий термінал Тамань-Нефтегаз на Кубані, комбінат Росрезерву ТЕМП у Рибінську Ярославської області, і ще одна нафтобаза у Ярославській області, нафтобаза у Калузькій області в районі населеного пункту Людіново, північний товарний парк в Альтєм'євську, Татарстан – це об'єкт, який використовується для збору, підготовки та зберігання нафти перед транспортуванням, нафтобазу і підстанцію в Ровеньках Луганської області на тимчасово окупованих територіях. І це іще далеко не повний перелік. Просто подивіться і насолоджуйтесь. І, до речі, ще спробуйте поставити собі риторичне питання. Якщо Україна за одну добу здійснила стільки успішних повітряних атак по об'єктах Російської Федерації, ну і на тимчасово окупованих територіях, то якби ми справді хотіли, ми би могли уразити резиденцію Владимира Путіна? Приходили сообщения из Туапсе. Это, бля, елочка горит! Повреждения получили 5 домов, один из причалов в порту и оборудование на нефтеперерабатывающем заводе. Ошалеть просто. Классно в Копаево поехали. Как это так оттуда пролетел сюда и это? Пипец. Короче, 3 дрона было. Один дрон резервуар, один дрон в поле. До речі, я іще забув сказати, що внаслідок атаки невідомих безпілотників по об'єктах електроенергоінфраструктури у Московській області знеструмлено було низку населених пунктів. Росіяни були змушені тягнути туди мобільні генератори, тому що із електрикою сталися якісь проблеми. Дуже співчуваємо. Что интересно, и в парке тоже. И вся эта часть города без энергии. Ну, я такого не видел. Че, у нас исключили весь город, по-моему. До речі, друзі, у мене до вас є дуже надзвичайно важливе питання. А ви цього року вже донатили на Русоріз? Бо якщо ні, то обов'язково зробіть святковий донат. Реквізити, як завжди, є в описі до цього відео. Ну і ще привітайте мене з Новим роком і зробіть святкову підписку на мій канал. Учора з'явилася дуже цікава стаття у виданні Wall Street Journal. Там повідомляється, що після того, як росіяни почали говорити, що нібито Україна намагалася атакувати резиденцію Владимира Путіна у Новгородській області, Агентство національної безпеки Сполучених Штатів Америки та ЦРУ дійшли висновку, що Україна не атакувала резиденцію Путіна у ніч на 29 грудня. Тобто росіяни просто збрехали. І це висновок головних розвідувальних служб Сполучених Штатів Америки. Якщо хтось раптом пропустив, то я нагадаю, що росіяни вигадали оцю історію після переговорів президента України Володимира Зеленського та американського президента Трампа для того, щоб зірвати переговорний процес.
Одразу після того, як росіяни заявили, що начебто Україна намагалася атакувати резиденцію Владіміра Путіна, хоча у цьому нічого поганого насправді немає. Російська сторона сказала, що вона перегляне і ужесточить свою позицію щодо переговорів, а ніякі докази ніхто надавати не буде, бо в цьому немає необхідності. Я не думаю, что здесь должны быть какие-то улики, если такой массовый налет дронов осуществляется. Проте далі трапилося неймовірне. Американці вирішили не вірити росіянам на слово. Ви уявляєте? Так, таке інколи навіть трапляється навіть за часів президентства Дональда Трампа. І посол Сполучених Штатів Америки у НАТО Вітакер сказав, що інформація, яку озвучили росіяни, вона потребує ретельної перевірки. Незрозуміло, чи це справді сталося. Україна щоночі отримує дрони та ракети у свою столицю, і все, що вони можуть, це боронитися. І знаєте, це мені здається не тактовно бути так близько до мирної угоди, коли Україна прагне її досягти і робити щось необачне. Тож ми з'ясуємо розвіддані і найважливіше, що скажуть розвідслужби США та наших союзників про те, чи був цей напад. Ну і тоді росіяни вирішили діяти і все ж таки опублікувати дуже надзвичайно вагомі, серйозні докази того, що Україна намагалася, начебто, атакувати резиденцію Владіміра Путіна. Перший доказ був, просто такий, знаєте, беззаперечний. Росіяни показали схему, яку вони самі намалювали, і дійшли висновку, що це точно доводить, що атака таки була. І саме по резиденції Путіна, де, я нагадаю, були мальчики без трусиків. Однозначно подтверждает, что террористическая атака киевского режима была целенаправленной, тщательно спланированной и носила эшелонированный характер. Ущерба резиденции президента Российской Федерации не допущено. Хіба оці докази вам не докази? Ну, якщо раптом не вірите, то дивіться на наступний надзвичайно вагомий доказ. Це розповідь російського солдата, який читав її із листочка. Попытка просочиться сквозь боевой порядок и перегрузить нашу оборону оказалась неудачной. Расчет сработал штатно, все цели были уничтожены. Целью атаки беспилотных летательных аппаратов был прикрываемый объект на территории Новгородской области Валдайского района. У даної події навіть є свідок. Один росіянин, який абсолютно випадково гуляв неподалік від резиденції Владіміра Путіна, чув на власні очі, що літали ракети і щось там збивали. Честно, поначалу-то не понял, что, думаю, может, самосвалы где-то работают или что. Но потом дошло-то быстро, когда встал, что это. И звук ракет первый раз в жизни видел, слышал. Такой скрежет. Він вперше побачив оцей страшний звук. Але найстрашніше було потім, коли було знайдено обломки. Ті самі обломки, які постійно долітають до російських нафтобаз, нафтопереробних заводів, портів, але не долетіли до дітей Владіміра Путіна. Данная фугасная часть начинена большим количеством поражающих элементов и предназначалась для поражения живой силы и гражданских объектов. Значить, дивіться, справа була отак. Українські безпілотники, у яких бойові частини були зроблені спеціально для атак по цивільних об'єктах, летіли, викликали на себе ракети. Це на власні очі почув один росіянин. І ці безпілотники мали уразити не лише дітей у бункері Владіміра Путіна, а й особисто самого Дональда Трампа. Но направлено это и против Трампа, направлено это на срыв усилий президента Трампа с тем, чтобы способствовать мирному урегулированию украинского конфликта. Але, здається, Трамп, який за дефолтом вірить Владіміру Путіну, почав здогадуватися, що десь його намагаються надурити. І вчора у своїй власній соцмережі він опублікував посилання на статтю видання New York Post із заголовком, що заява Путіна про так звану атаку показує, що саме Росія стоїть на заваді миру. Дана стаття доволі цікава, я її прочитав.
Там є декілька основних цитат, які я хотів би виокремити. Наприклад, удар безпілотника, ймовірно, ніколи не траплявся. Зеленський рішуче це заперечував. Пісков заявив, що росіяни не можуть надати жодних доказів і закликав пресу вірити Кремлю на слово. Ні, ми не будемо. Це пише, власне, видання, що воно не буде вірити. Вся війна Путіна – це брехня. Спеціальна військова операція з денацифікації країни, якою не керують нацисти. У цьому випадку здоровий глузд вказує на вигаданий або прикрашений наратив, щоб дати Росії привід відкинути прогрес Трампа у переговорному процесі. Так само, як він зробив на Алясці, Путіну запропонували тоді мир. А замість цього він плюнув в очі Америці. Відповідь повинна бути не більше поступок, а більший батіг, більша палиця. Київ зробив свою частину. Путін повинен активізуватися щодо мирних зусиль або зіткнутися з більш суворими санкціями та більш смертоносною зброєю в Україні. Знаєте, друзі, стара гебня настільки деградувала та облінилася, що вони навіть не намагалися сфабрикувати якісь вагомі докази. Вони дійсно думали, що усі, в тому числі і довірливі американці, повірять їм на слово. Насправді, Російська Федерація це зробила, ми ж з вами розуміємо, для того, щоб зірвати переговорний процес і щоб не йти ні на які поступки, ні на які компроміси, і щоб і далі воювати проти України, але їм потрібно було якесь виправдання перед Трампом, і вони його взяли та й вигадали. І замість того, щоб погодитися насправді на раціональну пропозицію, здавалося б, для Росії, раціональну пропозицію заморозки російсько-української війни, тому що у Російської Федерації в самої величезна кількість проблем, Путін і його команда вирішили фанатично далі воювати проти України, тому що вони сподіваються, що вони зможуть Україну повністю знищити. Але у своєму божевільному прагненні знищити Україну Владимир Путін може довести до катастрофи саму Російську Федерацію. Страна медленно, неохотно, но сползает к обрыву. А падать очень быстро. Мы видели в 2017 году, как упали. Мы видели, как в 1991 году упали. Моментально летит. 3 дня и все. Що далі робитимуть американці? Я, як і раніше, переконаний, що Трамп не хоче допомагати Україні, але він буде змушений посилювати тиск на так звану Росію, просто щоб самому не виглядати дурним. Тому я думаю, що найближчим часом ми побачимо зміну риторики, принаймні тимчасово, як це завжди буває, зміну риторики американського президента у бік так званої Росії, можливо, навіть якісь додаткові санкції. Подивимося. А тим часом ми маємо максимально допомагати нашому війську. Ситуація на Куп'янському напрямку для росіян перетворюється на катастрофічну. Вони вже відкрито в соцмережах ниють, що їхні війська потрапили там у оточення, що вони заблоковані і нікому абсолютно не потрібні. Активно росіяни намагаються наступати й далі і на українській Донеччині. А тепер смотрите. Дорога на Красноармейск, он же Покровск. На обочине наша техника. А теперь вопрос. Довго ми ще так протягнемо? Росіянам дуже важко. Вони несуть величезні втрати, але і для українських оборонців ситуація на фронті надзвичайно важка. І ми маємо зробити все для того, щоб допомогти українському піхотинцю, українському воїну. І завдяки вам за минулу добу наші військові отримали іще 215 нових FPV. Підрозділ «Прайм» Сил оборони Сумщини висловлює щиру подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за наданих 20 зенітних перехоплювачів «Стінг». Ці дрони дуже допомагають нищити нам ворога в небі. Закликаю далі донатити на шахедоріз. Разом робимо гарну справу. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Група Distraction Team висловлює подяку пану Сергію та спільноті Стерненка за наданих 50 дронів, які допомагають нам нищити русню на Сумському напрямі. Ми, військовослужбовці 831-ї бригади тактичної авіації, висловлюємо подяку всій спільноті Стерненка за надані дрони. За допомогою цих дронів російської мерзоти буде літати набагато менше в нашому українському небі. Дякуємо. Ми, група спеціального призначення, хочемо подякувати фонду Стерненко за надані дрони-перехоплювачі для збиття шахедів. Разом до перемоги! Слава Україні! Бажаємо здоров'я! Ми бійці роти безпілотних систем «Онікс». Висловлюємо подяку пану Стерненку та його спільноті
за надання 70 дронів для знищення окупантів на Сіверському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Цього року, і я гадаю, досить скоро на так звану Російську Федерацію чекають дуже великі й неприємні сюрпризи. Україна здатна перемогти. Україна може вистояти у цій битві. Російська Федерація може дійсно зазнати поразки і дійти до своєї дезінтеграції. Але для цього ми маємо зробити всередині країни дуже багато. Для цього ми повинні серйозно змінитися. Для цього у нас має відбутися армійська реформа. Я сподіваюся, хоча не так. Я знаю, що ми із вами це питання дотиснемо. З Новим роком, друзі! Слава Україні!